Донатять та підходять фотографуватися. Так миколаївці зустрічають херсонського волонтера Григорія Янченка, більш відомого як дядя Гриша. Чоловік, каже, збирав гроші для Збройних сил України, навіть коли був під окупацією в рідному Херсоні. Говорить, були випадки, коли давали гроші навіть російські військові. Вони думали, що цим вони допоможуть мені як інваліду, як каліції, допоможуть мені. Але коли їхній супутник сказав, що, Боже ж, куди ж ви кинули гроші? Це ж волонтер, який допомагає нашим ворогам, тобто на українцям. Кожного разу, виїжджаючи на свій маршрут, я завжди, як кажуть, ну, боявся, що ця поїздка може бути останньою. Каже, у вересні 2022-го, аби не опинитися в російській катівні, друзі допомогли йому евакуюватися до Запоріжжя. Було 14 блокпостів, із них 4 було дуже суворих. От, виганяли із автобуса, із маршрутки, виганяли, перевіряли все. Там продовжив збирати донати для українських військових. І там збирав їх цілий рік, але з кожним місяцем все кількість донатів падала. І я потім із січня місяця цього року я вирішив просто мандрувати по містах України, зупинятися в кожному місці на один тиждень. Так добрався і до Миколаєва. Через травми, отримані в Чехословаччині ще в 1968 році, під час служби в радянській армії, пересувається на візку. Допомагає тут йому з цим місцевий волонтер Ян. Уже на моєму рахунку десь 20-21 місто. От на цьому прапорі видно, де я побував. В основному, звичайно, йде збір на дрони, на старлінги і медицина. Перехожі, які зустріли волонтера, кажуть, радіють можливості бачити його вживу. В тіктоки попадався в новостях, то що в Херсоні. А так приїжджаю приїздом, побачив нашого героя. Прийшов, як говориться, пообщатися з чоловіком. Емоції не передати словами. Я за нього дуже багато читала, бачила, тому мене емоції переповнюють, що я його зустріла, як то кажуть, не заочно, а отак вживу. Я дуже вдячна, що в нас є такі люди. Зараз, каже Григорій, окрім збору донатів, час від часу навідується до військових в шпиталі. Їм потрібна моя підтримка, як самого теж ампутованого. І їм, коли приходить людина звичайна, вона не може, як кажуть, зрозуміти тих нюансів, з якими зустрічається ампутована людина. Я завжди їм говорю, не впадайте у відчай, підтримуйте самі себе. Чоловік каже, в наступному місяці планує відвідати Чернігів, Суми та Харків, оскільки з волонтерською місією в цих містах в цьому році ще не бував. Своїх 77 років, ви розумієте, дуже складно тримати себе в належному стані, але поки що йде війна, до тих пір будемо працювати на перемогу. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.